Жительки Новомиколаївки Ольга Михайлова та Євгенія Давидова кажуть, до відсутності води в селищі звикли. Завжди готують її запаси на декілька днів. 2-3 дні, може не бути. І баклажки водою заповнюємо, то машини тоді підвозять, якщо є можливість. Як привозить машина, що машини їздять, тоді то технічна вода. А так у нас вже йде вона одна, в крані одна вода. А якщо з авто набираєте, тоді очищаєте чи то суто вже на каналізацію? То на каналізацію. Якщо ще на ті вулиці, які нижче знаходяться, насос качає воду, не качає, а вже просто стікає вода, то в нас в двохповерховому будинку на другий поверх вода вже не поступає взагалі. А на даний момент все зв'язано з тим, що перебої з постачанням електроенергії. І тому насосні станції не мають можливості подавати воду так, як раніше подавали. Пані Ольга пояснює, від роботи насосної станції, яка працює від електроенергії, залежить і опалення в оселях. Зараз ще зима ще не так, а літом це взагалі, як особливо етажні будівлі, саме перше – це туалет, це всі. А зараз води немає, в людей немає, не отоплюються будинки в багатоповерхівках. Забезпечувати населення водою під час відключення електроенергії відтепер зможуть завдяки генератору. Потужність її 65 кВт, у нас насос 18,5. Так що з запасом навіть. Нам треба, звісно, і для насосної, каналізаційної насосної станції, очисних потім. Тому що коли працює вода питна, йде на каналізацію, а для того, щоб її переробляти і на очисні споруди відправляти, треба, щоб каналізаційна працювала. Воду ми отримуємо із міста Запоріжжя через облводоканал. Ну от коли немає вольнянського світла, то у нас теж води немає. Але у нас є ще резервуари десь на 2500 кубів, які нам можуть завдяки роботі цього генератора забезпечити нас водою десь на 3 суток. Вартість генератора – близько мільйона гривень. Цей генератор було закуплено за кошти Товариства Червоного Хреста України у німецьких партнерів. Наразі ми плануємо передати ще такий потужний генератор головному управлінню ДСНС і одної з громад, яка виграє, не знаю, яка перша звернеться. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.